За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що потрібно для щастя? Батьки, родина. Нужно много спати. Щоб не було війни. Що в тебе є для щастя? І то. Все. Все, крім... Кромі міра. А якби твій дім зник? Тогда вообще. Тяжко було б жити. Не буде людей старіться. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Збирати іграшки, поздоровити дом, готувати їду. Молитися, давати деньги. Хто має цим людям допомагати? Ті, що займаються цією справою. Взрослі діти. Всі повинні допомагати. Більше 3 мільйонів громадян України за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви?